так? Це повністю сфабрикована справа, це повністю провокація. Зараз я заангажований через два відомі справи, які зараз проходять по Татарову. Моя позиція така: на сьогоднішній день Татаров не відсторонений від посади заступника голови управління з контролюючими функціями щодо правоохоронних органів. Він здійснює прямий тиск на сьогоднішній день і на суд, і на поліцію, і це була повністю сформована, сфабрикована справа. І всі ці переписки, вони були сфабриковані, сфальсифіковані. Я думаю, зараз Офіс Президента здійснює тиск на суд. Скажіть, ласка, а на вас безпосередньо якийсь тиск здійснювався? Може, якісь погрози? Я сьогодні отримав погрози з того ж самого телефону, з якого отримав погрози Сергій Лещенко. Він опублікував це на Фейсбуці. Чому не з'явилися? Ви побачите. Чому не з'явились на 14.00? 13.33 подзвонили, слідчий подзвонив моїй дружині в 13.33. І тільки від дружини я дізнався про те, що буде суд. Тобто, ви ж розумієте, повний цирк свавілля. Попередні прокурори казали, що згідно з законом вам вручили все, що ви повідомлені, і ви не прибули, і вже потім почалося засідання, і суддя... Була розмова я не отримав жодної повістки до суду. Слідуючи першу повістку до суду я отримав 15.34, я знаходився у своїх адвокатів. Нацполіція казала, що ви не відчиняли двері, телефон не відповідав, адвокату не відповідали, де? Дружина не відкривала двері. Мені ніхто не дзвонив сьогодні. Де не відповідав, ніхто не приїжджав додому, ніхто не приїжджав. Поліції не було? До мене ніхто не приїжджав сьогодні. А куди саме не приїжджав? Я сам приїхав. Я знав від секретаря суду, що в мене суд в 16.00. І знав це пів четвертої. Поки було проти, я трошки не встиг. Так те, що вам закидають от зараз, вам зараз будуть обирати запобіжний захід, щоб було замовлено... Весь цей суд – це фарс. Це повністю спровокована, сфальсифікована справа. Сьогодні я клопотання отримав лише в 11 годині вечора, вчора. Сьогодні ми півдня її розбирали. Цю справу. Вона повністю сфальсифікована і спровокована. Ну ви ж знаєте про це управління? Засобів масової інформації. Звичайно. Ви працювали з цим юристом? Ні, я з ним не працював. По Укрбуду не було у вас з ними жодних справ? Жодних справ не було по Укрбуду. А звідки тоді інформація у слідчих органів? Чому вони вас ще й в цю справу? Для того, щоб мене зараз закрити до СІЗО, здійснювати тиск на мене по інших справах, які є на сьогоднішній день у Національне корупційне бюро. А що це за інші справи? Можете розповісти більш детальніше? Ви певно знаєте. Ви прекрасно знаєте. Завжди масова інформація. Скажіть, вас охороняє зараз спецназ НАБУ, як от це значно? Так. Я завжди піду. Я з першого дня, як я вийшов в СІЗО, під охороною НАБУ. Чому вчора тоді Антон Геращенко заявляв, що ніякого не було спецназу, коли до вас прибули поліцейські? Позавчора, для вручення підозри, коли це відбувалося? У нас є певна позиція взаємодії, я не можу про це розказувати.